Ця ікона Святого Миколая написана у візантійському стилі покійним Миколою Бенедищуком, розповідає його учениця Ольга Войтюк. Жінка каже, в ній передана візантійська техніка іконопису. Відтінки кольорів від темного до світлого, чіткі лінії, строгий лик і строгий надпис грецькою мовою. Особливість візантійської техніки полягає в тому, що там зображення святих зображено більш стилістично. Тобто не так, як ми бачимо звичайну фотографію, звичайний портрет, як ми можемо це побачити на живописних іконах. Тут ми бачимо більш таке схематичне зображення. В експозиції представлено 30 робіт вихованців школи іконопису Нікош. Серед них і робота Миколи Бенедищука. Ікона Святого Миколая – це остання його робота, розповідає виконуючий обов'язки директора школи іконопису Нікош Світлана Михайлова. На виставці в нас присутня тільки одна робота, остання робота Миколи Володимировича, так як більшість робіт вони знаходяться в храмах міста, за межами країни. Це буквально десь півроку, за півроку до смерті, тому ми раді, що ця робота в нас залишилася. Учениця Миколи Бенедищука, а нині викладач школи іконопису Олена Войтюк, пригадує, що найбільше запам'ятала під час навчання. Він завжди старався притримуватися класичного стилю письма, тобто більше спрямування на візантійський іконопис. Старався подати таким чином, щоб дотримуватися канонів, тобто правил письма ікон і ні в якому разі не відхилятися від них. І коли щось дійсно не вдається, і мудре слово Миколи Володимировича настільки западає в душу, що ти потім після цього ніколи в житті вже ту помилку не допустиш. Вшанувати пам'ять покійного іконописця митця Миколи Бенедищука прийшли рідні, друзі та священнослужителі. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Донька Миколи Бенедищука Юлія розповідає, іконописанню тато навчався у Греції, після чого повернувся до Хмельницького та відкрив студію, яка згодом стала школою іконопису. За цей період, поки вона була студією, були розписані церковки в нашому місті і була розписана капличка. Батьками і нашими учнями була розписана капличка Меджибожі. Він простий, світлий, і він любив це. Та настільки, що я навіть не можу конкретно сказати, чим він так був захоплений саме іконописанням, але він присвячував цьому ремеслу все своє життя. Можливо, тому і ікони від себе відштовхують світло. Експозиція ікон у виставковій залі школи Нікош працюватиме до 1 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.